Роботи з відсипки доріг приватного сектору у Мирнограді розпочались ще на початку літа, адже це одне із наболілих гострих питань, з яким найчастіше звертаються люди на особистих прийомах керівництва міста. Оскільки місцевий бюджет невеликий, то впродовж тривалого часу виділити кошти саме на відсипку доріг приватного сектору було важко. І тому доманий шлак, який надало місту ПрАТ «Донецьксталь», став дуже доречним. В поточному році, завдяки взаємодії міської адміністрації та групою компанії «Донецьксталь», місто отримало 30 вагонів доманого шлаку. Це дозволило нам виконати роботи на 8,8 тисяч метрів квадратних ґрунтових доріг. Завдяки цьому матеріалу ми змогли відсипати 12 вулиць. Це такі вулиці, як Капержинської, Паркової, Гагаріна, Котляревського, Сікіріна, проїзд до будинків 13-19. Крім того, що ми виконували роботи на приватному секторі, також за допомогою доманого шлаку ми змогли відремонтувати карман на мікрорайоні Молодіжний, а також проїзд зробити на мікрорайоні Світлий. Цього року на виконання робіт з планування та відсипки доріг приватного сектору у міському бюджеті передбачено 1 мільйон гривень. А в рамках меморандуму про співпрацю з ПрАТ «Донецьксталь» Мирноград отримав необхідну кількість доманого шлаку, що дозволило значно покращити стан низки вулиць приватного сектору міста. Місцеві мешканці оновленим дорогам зраділи. Раніше ям більше, воно ж після кожного дождя ямок додається і додається. Зараз поки нормально. Можна вийти з дому, грязі немає, а то у нас поки вийдеш до п'ятиэтажки, грязь. Ну, тепер краще, звісно. Було і в садик плохо ходити, і з коляски з дитином вийти було нереально, а зараз як би добре все зробили. Після дождя все уплотнилось, вот, і зараз дітям в школу к 1 сентября і дорожки проложили к школі. Ну і, звісно, треба поблагодарити подрядчиків шахтоуправління Покровська, яка виділила строїтельні ці дорожні матеріали нам. Мирноградський міський голова зазначає, з моменту підписання меморандуму пройшло не так багато часу, але вже є чимало позитивних результатів спільної роботи. Проекти присутствия, проекти, которые были выделены для того, чтобы поднять инициативу наших жителей и которые в настоящий момент уже в стадии первом этапе реализации. Это та финансовая помощь, которая помогла нам организовать самый главный праздник нашего города – День шахтеров. И еще один из самых важных таких результатов взаимодействия. Я думаю, что все жители нашего города, не только частного сектора, но и госсектора, увидели результаты отсыпки, которые мы получаем благодаря сотрудничеству с «Донецьксталью». Поэтому мне хотелось сказать слова огромной благодарности лично Леониду Владимировичу Байсарову, всему шахтоуправлению Покровской за такую действенную и очень важную для нашего города помощь. Тож у місті сподіваються і на подальшу плідну співпрацю з ПрАТ «Донецьксталь» у рамках підписаного меморандуму.